Острів Зміїний. До звільнення окупованого Криму – це найпівденніший терен вільної частини України. Це стратегічна ділянка української землі, бо хто володіє Зміїним, контролює чорноморські поклади нафти. Саме тут президент України Володимир Зеленський вирішив поспілкуватися з кримськими журналістами. Їх доставили армійськими гелікоптерами. В тіні маскувальної сітки президент пообіцяв, що до 2035 року Україна матиме великий сучасний флот. Саме силою, на його думку, можна стримати російську агресію в Азово-Чорноморському регіоні. Розповів про допомогу в розбудові флоту з боку союзників і наголосив, що Україна не дозволить Росії підкорити Чорне та Азовське моря. Будуть і корвети, будуть і військові катери, будуть малі підводні човни, також військово-морські бази. Перша буде будуватись в Бердянську. Ідея в підтримці цього проєкту з боку Європейського Союзу, з боку Великобританії, з боку Сполучених Штатів. Я вважаю, ми показуємо, що будь-який острів, будь-якої території, він є українською землею, і ми будемо його захищати усією нашою потужністю. Окупація Криму, агресія в морях, знищення екології та системні переслідування кримських татар та українців на півострові – це ті питання, про які треба бити в усі дзвони, каже Зеленський. Саме таким дзвоном він вважає Кримську платформу. Для цього потрібно, щоб було місце, був колокол, були руки. Вважаю, що до цього моменту, до Кримської платформи, не було просто колокола. Люди, вони є, які хочуть повернення Криму, але покажіть, будь ласка, де їм в це бити. Кожну тему треба робити такою загостреною, актуальною на рівні не тільки українського суспільства. Звільнення бранців – ще одна тема для Кримської платформи. Списки складені, каже Зеленський. Там об'єднані бранці з окупованого Донбасу, Криму та ті, що утримуються в Росії. Саме це і не подобається Москві, каже президент, і тому блокується звільнення наших співвітчизників. Я вважаю, що на сьогодні, окрім прямих перемовин з президентом Росії щодо кримських в'язнів, я виходу іншого не бачу. Я вважаю, що інші виходи є, вони повинні напрацьовуватись саме в Кримській платформі. Президент Російської Федерації сьогодні може спокійно повернути нам наших полонених, навіть якщо він не вважає, що вони політв'язні. Ми готові до обмінів, і до будь-яких кроків, щоб повернути наших кримчан. Розповів про важливість закону про корінні народи. На його думку, такі кроки важливі, аби ядро людей, які вважають Крим своєю землею і частиною України, не розпадалося. Цей закон говорить про те, що це їх земля, і воно більше. Вони не переселенці в Криму. Це їх земля. І коли ця людина йде по вулиці, він йде по своїй вулиці, а напроти йде громадянин Російської Федерації, і саме він турист і гість на його землі. Це важливо розуміти. А от рекомендації щодо утворення Кримсько-татарської національно-територіальної автономії президент очікує від експертів Кримської платформи, але головна умова – погодження з корінним народом Криму. Я знаю, що якісь напрацювання є, чи вони погоджені з моїм офісом, ні, чи вони погоджені з кримсько-татарським суспільством. Я не знаю, наскільки цей законопроект нормальний. Це дуже важливий крок, і саме я вважаю, що це важливий крок, яким повинна займатися Кримська платформа, вивчити саме це законодавство, ці зміни до законодавства і запропонувати президенту України вже саме той закон, який буде узгоджений, перш за все, узгоджений з корінним населенням Криму. За словами президента, саме в Україні Крим буде щасливий, і це розуміють на півострові. Та переконаний, що попри російську пропаганду воювати за розум кримчан не доведеться. Мені здається, що з Кримом питання саме про деокупацію території.
Ніяких змін, я впевнений, ментальних не треба буде робити. З радістю будуть приймати українську владу в Криму. З радістю, повірте мені, навіть ті в душі там з октябрятським значком, дуже отут спрятали, отут октябрятський значок, але все одно будуть радіти, тому що з Україною в Крим повернеться життя. Завершив президент юнацькими спогадами про Крим і поділився, що мріє після звільнення півострова забратися на Айпетрі. Я не знаю, наскільки... Стало відомо, хто представлятиме країни на саміті Кримської платформи. 44 іноземних делегацій, які приїдуть до Києва 23 серпня, 14 представляють глави держав та урядів. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Так, Латвію, Литву, Естонію, Польщу, Словаччину, Угорщину, Молдову, Словенію, Фінляндію представлятимуть президенти. Також у Кримській платформі візьме участь президент Європейської ради. На рівні прем'єр-міністрів будуть представлені Румунія, Грузія, Хорватія та Швеція. Дві держави, Швейцарію та Чеську Республіку, представлятимуть глави парламентів. Ще 14 країн делегують на саміт міністрів закордонних справ. Це, зокрема, Туреччина, Франція та Німеччина. Від Великої Британії та Португалії будуть міністри оборони. США представлятиме міністр транспорту, який є особистим посланцем президента Джо Байдена. 7 держав делегують своїх послів. Європейську комісію представлятиме віце-президент Валдіс Домбровскіс. НАТО – заступник генерального секретаря. Рада Європи і ГУАМ будуть представлені на рівні генеральних секретарів. Незалежно від рівня представленості, ці країни стають засновниками Кримської платформи як держави. І сигнали, озвучені під час Кримської платформи, та зобов'язання, взяті за результатами саміту, мають рівнозначну силу для держави, незалежно від того, чи зробив це президент, чи уповноважений державою посол відповідної країни. Головне – це кількість учасників, які представляють цілісно свої держави. Саміт 23 серпня – лише початок роботи Кримської платформи. Як зазначив Дмитро Кулеба, декларація про наміри, яку оголосять на саміті, буде відкритою і до неї зможуть приєднатися й інші країни. А завдання самої платформи – створити міжнародну коаліцію для звільнення півострова. Це системна, регулярна робота, яка є частиною нашої зовнішньополітичної стратегії. Саміт Кримської платформи – це приклад того, що Україна ніколи не повинна сидіти, склавши руки, і чекати, коли хтось їй допоможе. Ми маємо виступати з реальними ініціативами, амбітними, іноді нахабними ініціативами. Маємо йти вперед і вести за собою партнерів. Ми вже за останні роки показали, що ми здатні це робити. Двох затриманих після масових облав силовиків кримських татар Рустема Мурасова і Завура Абдулаєва взяли під варту до 11 жовтня. Таке рішення виніс окупаційний Ленінський райсуд Севастополя. На підтримку бранців біля будівлі зібралося чимало небайдужих. До зали впустили лише близьких родичів. Серед тих, хто прийшов підтримати, як літні, так і діти. Я пришел на суд, чтобы поддержать агашек, которых огульно обвиняют в терроризме, как когда-то обвинили моих дедушек и бабушек в предательстве. Так и сегодня мой народ хотят обвинить в терроризме. Я с этим не согласен, поэтому я пришел их поддержать. Мне очень жаль, что этих МДшек оторвали от их семей. Они были для меня как пример для подражания. Першим почали обирати запобіжний захід Завуру Абдулаєву, якого затримали у селі Холмовка Бахчисарайського району. Нібито через таємницю слідства засідання було частково закритим. Окупаційний суд не взяв до уваги те, що Абдулаєв хворий на цукровий діабет та страждає високим тиском, і цілком підтримав вимогу слідчого. Следователь полагал, и, собственно, суд и прокурор поддержали, что Заур якобы может скрыться от органов следствия, в том числе потому, что он является гражданином Украины. Очевидная дискриминация, и тот факт, что он гражданин Украины, никаким образом не может подтверждать его желание или нежелание скрыться от следствия.
Обрання запобіжного заходу Рустему Мурасову мали почати о 5-й, але засідання почалося лише після 8-ї вечора. За словами адвоката Еміля Курбідінова, вимоги співробітника ФСБ про взяття Мурасова під варту задовольнили без будь-яких доказів. Водночас на засіданні ФСБ вимагали визнати законним проведення обшуку в будинку матері Мурасова у селищі Поворотне, де вони нишпорили без санкції суду. У ФСБівців на руках було лише рішення про обшук у будинку Мурасова, в якому він наразі не мешкає, у селищі Куйбишеве Бахчисарайського району. Прошло 2 обыска в отношении Рустема. Один был в Куйбышево, где Рустем сказал, что ему подкинули огромный флаг и несколько исламских книг. По Куйбышево было решение суда и разрешение на обыск. И в этот же день был обыск в Севастополе, Поворотное, если я не ошибаюсь, называется село. В этом селе был проведен обыск без решения суда. Наши доводы также не были приняты о том, что это абсолютно необоснованный обыск, раз. И во-вторых, что не было никаких оснований проводить его, так скажем, в неотложном режиме без получения решения суда. И второе решение сегодня бы вынесли по Рустему, это то, что обыск в Севастополе, где проживает его мать, был абсолютно законным и обоснованным, по мнению Ленинского районного суда. Попри те, що засідання завершилося майже опівночі, люди, які прийшли підтримати, не розходились. Вони у своїх молитвах попросили Аллаха про якнайшвидше звільнення затриманих. Anakanlarımızdan Allah en büyük şekilde razı olsun. Böyle evlat var, böyle ballar, böyle şahslar öldürüp çıkargan için. Hanlar gibi yurtsun şu yerde, en güzel insanlar gibi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi yurtsun. Ballarımız, evlatlarımız. Затримані й адвокати у звинуваченнях у тероризмі не згодні. Арешт оскаржуватимуть упродовж 10 днів. За їх словами, затримані готові захищати своє чесне ім'я. Російський апеляційний військовий суд відмовився змінювати запобіжний захід 3 кримським татарам, яких через нібито причетність до Хізбут Тахрір звинувачують у тероризмі та спробі захоплення влади. Адвокати оскаржували рішення Південного окружного військового суду на продовження арешту Сейтуміру та Осману Сейтуміровим, а також Рустему Сейтмеметову до 22 жовтня. Але окупаційний суд залишив це рішення чинним. В ходе судебного заседания по рассмотрению апелляционной жалобы наши подзащитные указали не только на то, что судом были допущены существенные нарушения уголовно-процессуального законодательства, не были учтены рекомендации постановлений пленумов Верховного суда Российской Федерации, а также определений Конституционного суда. Но было также указано на многочисленные нарушения норм международного права, как то Женевской конвенции, ратифицированной в том числе Российской Федерацией, и также Европейской конвенции по правам человека. Очікування вбиває. Під стінами Офісу президента України вимагали від глави держави негайно підписати закон про воєнних злочинців. Документ, ухвалений Верховною Радою ще у травні, передбачає гарантовану відповідальність за геноцид, злочини проти людяності та воєнні злочини незалежно від місця скоєння та громадянства. Пікетувальники тримали в руках плакати «Підпишіть закон» та «Очікування вбиває», а на огорожі вивісили банер «Коли закон про воєнних злочинців буде на часі». Людей примотали до стільців та скріпили їм руки чорною стрічкою. За словами пікетувальників, зволікати з підписанням закону більше не можна, бо це паралізує систему правосуддя. Він нам дуже потрібен. В воюючій країні він дуже потрібен, щоб, знаєте, щоб була невідворотність покарання. Якщо люди повинні відповідати за свої злочини. За кілька днів буде відкриття Кримської платформи, на саміт якої приїдуть делегації з різних країн. Президент буде відкривати Кримську платформу. Йому має бути не соромно, бо Україна має сама зробити все від себе залежне, щоб ці люди отримали належне покарання.
Четверта бойова втрата українського війська цього місяця. На Луганщині російський снайпер убив воїна 24-ї бригади імені короля Данила Василя Островського. Уродженцю Львівщини був 41 рік. Крім того, окупанти обстріляли оборонців Водяного та Опитного 82-ми та 120-ми мінометами. Також на Приазов'ї відкривали вогонь з гранатометів різних систем, а минулої доби у штабі Об'єднаних сил зафіксували 3 ворожі обстріли. Поблизу Широкиного противник відкривав вогонь з мінометів 82-го калібру. Біля Водяного, що на Приазов'ї, російські найманці обстрілювали позиції українських захисників з автоматичних станкових і ручних протитанкових гранатометів. Неподалік Опитного ворог вів вогонь з мінометів 120-го калібру. Зустріч президента України Володимира Зеленського з главою Білого дому Джо Байденом у Вашингтоні відбудеться 31 серпня, а не 30-го, як очікувалося раніше. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За його словами, це сталося тому, що візит Зеленського відбудеться у розширеному форматі, а зустріч з Байденом пройде віч-навіч. До того ж, президент України, крім Вашингтона, відвідає штат Каліфорнія, де розташована Кремнієва долина. Жоден президент України до цього не залітав так далеко в Сполучених Штатах, ніколи не відвідував інше узбережжя США на Тихому океані, хоча саме в штаті Каліфорнія зосереджені, як ви знаєте, IT-компанії найбільші, високотехнологічна космічна індустрія. І це саме те, в чому України є сильні козирі. Це саме тому президент відвідає штат Каліфорнія для того, щоб створити нові можливості для взаємодії Сполучених Штатів і України у цих сферах і залучення нових американських інвестицій в українську економіку. У США намагаються стримати пожежу Калдор, яка вирує на сході від Сакраменту у штаті Каліфорнія. Вертольоти безперервно набирають воду в озері Дженкінсон, а дим накрив багато районів округу Ельдорадо. За кілька днів вогонь поширився на територію площею понад 21 тисяча гектарів, і стримати його поки не вдається. З декількох міст було евакуйовано понад 11 тисяч людей. Десятки будинків згоріли. Цей тимчасовий центр Червоний Хрест відкрив для близько 60 людей. Мені вперше довелося евакуюватися. Я живу у тому лісі ось уже 20 років. Інші теж мусили виїхати. Завжди сподівався, що зі мною такого не станеться, але нічого не вдієш. Таких емоцій я раніше не відчував. Ми за 39 років багато чого пережили, але такого. Усе пропало, нічого не лишилося. Я навіть не очікувала, що люди проїжджатимуть повз і постійно запитуватимуть, я можу чимось допомогти. Правду сказати, пропонують стільки допомоги, що 6 довелося відмовити. Просто неймовірно. Пожежа Калдор лише одна з багатьох на заході США, проте вона одна з 2 наймасштабніших. Друга – пожежа Діксі. Вона палає з середини липня на північному заході від Сан-Франциско. Уже в середу вона охопила понад 250 тисяч гектарів. Це друга за розмірами пожежа в історії Каліфорнії, а також найбільша цього сезону на заході США. Лихо спричинило небезпечне поєднання сильних перемінних вітрів і висушеної рослинності. Загалом вогонь знищив щонайменше 1200 будинків і ще 16 тисяч пошкодив. Близько 29 тисяч людей мусили евакуюватися із хребта С'єра-Невада. Водночас 48 тисяч жителів всієї північної Каліфорнії залишились без електроенергії. Компанія-оператор сказала, що вдалася до цього, бо лінії електропередач може пошкодити вітер чи вогонь. Зазвичай пік пожеж у Каліфорнії настає пізніше. Як очікують, цього року вогонь знищить ще більше території, ніж торік. А проте пожежі 2020-го поки вважали найруйнівнішими в історії США.